Міністерство оборони Іспанії розпочало процес продажу танків М60 за ціною 47 тисяч євро за одиницю. Оголошення про аукціон було опубліковане в офіційному державному віснику. Танки, які продаються, раніше використовувалися морською піхотою та зберігалися на складі військово-морського флоту Іспанії. Раніше їх використовувала танкова рота групи ТСУ «Де Армаде», яка мала у своєму розпорядженні 16 таких танків. Військовий аукціон стосується бойових танків М60, які вже деякий час не використовувалися морською піхотою. У оголошенні не було зазначено точну кількість танків, які беруть участь у публічному аукціоні, але було вказано, що стартова ціна за один танк становить 46 924 євро. Термін подання документації та пропозицій закінчується 22 квітня. Військово-морський флот вимагає попередню заставу у розмірі 9 384 євро, що становить 20% від базової ціни тендеру на бойові танки М60. Танкова рота десантно-механізованої групи ТСУ «Де Армаде» отримала партію танків у версії М60А3 ТТС у 1993 році. Ці танки М60А3 ТТС були передані з арсеналів армії Сполучених Штатів, розташованих у Німеччині. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!